Не показував нічого, не показував, казав пройти з ним. Я відмовився, тому що я не знаю, хто то є. Нас заступника взагалі нема в нас заступника. У нас, я начальник є, моя фамілія Пацкан Васильович, є ще юрист. Сувирда Василь Йосипович. У нас більше нема нікого. Так, я вам кажу, як він казав. Є головні, як кажуть, спеціалісти. Я вам кажу, як він за себе представляв. Наступного начальника муніципальної поліції. Він ще був один високий, трохи вищий за вас, здоровий. У спортивному повсті. Посвідчення не показали, хто то є, тому що я не знаю. Ну, а ви не сфотографірували? Ну, я знімав на камеру. Ну, він вибив телефон в рук. Зрозуміло. Там результат. Я змог його провозимати консультування, я з ним представлявся заступником начальника муніципальної поліції, від себе посвідчення не показав. На прохання навіть. Ясно.